10 тисяч тестів на коронавірус, які надійшли до Одеси з Великої Британії, розподілили між міськими лікарнями. Натомість для мільйонного міста цієї кількості відверто недостатньо. Про це розповіла начальник відділу охорони материнства і дитинства міського департаменту охорони здоров'я Ганна Луньова. Відзначимо, 10 тисяч англійських експрес-тестів з'явилися в нашому місті минулого тижня. Після цього, за словами мера Одеси, їх передали в інфекційну лікарню. Всі екземпляри дозволені до використання і сертифіковані в Україні.